Майданчик біля кінотеатру Шевченка всіяли прапорцями та розбили на тематичні зони. Тут для хмельничан приготували інформаційну і художню літературу, різноманітні пізнавальні розваги, художні майстер-класи та вікторини на знання фактів про ЄС. У нас є освітній куточок, де ми розповідаємо мешканцям Хмельницького про різні стипендії, про актуальні можливості навчання, які надає Європейський Союз. Звичайно, всі ці можливості безкоштовні, кожен може спробувати податися на програму, виграти можливість навчання в Європейському Союзі. Ми розповідаємо, знайомимо з літературою, у нас є невеличкі тести, де люди можуть перевірити, наскільки вони обізнані про такі програми. У нас зона майстер-класів. Ми проводимо майстер-клас по розпису скла. У нас є стаканчики, які ми розписуємо спеціальною фарбою. Ми використовуємо трафарети міст Європи. Саме у такій розважальній формі організатори акції намагалися привернути увагу до питань євроінтеграції і підштовхнути перехожих до самостійного пошуку корисної інформації. Адже банальний семінар навряд чи зацікавив би і молодь, і дорослих. Звичайно, Європейський Союз працює в багатьох напрямках. Це і підтримка енергетичного сектору України, це розвиток громад і підтримка розбудови громад, це навчальні, це освітні програми, це програми для вищих навчальних закладів. Тобто спектр цих програм дуже великий, просто ні одна акція, ми не зможемо прочитати лекцію про все, що є. Але кожна людина або кожна організація може знайти для себе якусь програму, в якій вона могла взяти участь. Тобто інформація існує, але для того, щоб її знайти і щоб взагалі її шукати, має бути якийсь поштовх. Перехожі ж хмельничани охоче долучалися до заходу, аби почерпнути для себе чогось корисного і цікавого. Цікаво було подивитися ці всі фотки, які зібрані з різних країн, і подобається, що в Україні не забувають про цю всю, взагалі про Європу. Мені цікаво, як в Європі люди живуть, як це все в них організовано, яка в них культура. Серед гостей акції було і чимало бібліотечних працівників, адже євроінтеграційна тематика вже роками популяризується у бібліотеках краю. Досить цікаво, пізнавально, особливо для такої категорії, як молодь. В нашій роботі є теж така, проводиться така робота по знайомству з країнами Європи. Так, дітей знайомимо, проводяться різні конкурси, вікторини. Цікавить в основному як фахівця їх форми роботи. Слава Україні! Їх мене цікавлять абсолютно їхні така невимушеність, така я спостерігаю за цим і для себе беру. Що можна просто порадити нашим для використання? Які форми роботи, які засоби роботи можна використати у своїй роботі? Тому що досить багато цікавих матеріалів, цікаві проекти у них. Організатори ж акції після мандрівки українськими містами відзначають, рівень обізнаності про ЄС різний. Однак важливіше те, що люди все-таки хочуть і готові дізнаватися більше.